Пришла весна, оттаивает сердце, расцветает все вокруг, и от зимы проходит сон. И мы проснулись и вернулись для того, чтобы рассмешить любого, кто влюблен. Дизель шоу повернулося. Відпадно смішний концерт до жіночого свята. Я твій муж. А, себе можна мутить. Для справжніх молодих вовчиць та імператриць. А ну розійдись, мать іде гулять. Дивись 8 березня о 21:20 на YouTube-канале «Дизель Студио». Любимые женщины. У тебя одна женщина, любимая. Тетя, вы лучше молчите. За вас ваши дети все ясно говорят. Той, там, там, той, треба цей, ой, там, той, той. Я нічого не розумію. Тихо, тихо, на паузі, ти кажи. Там, короче, бляха, капець. Там, там таке зараз, воно такое його, бах, той, все. Краще не стало. Так що конкретно, що там? Там, бляха, той. Їде треба, треба, хода, хода, бо там воно за... Заспокоїлись? Коньяк будете? Ну, і що трапилось? Воно їде. Давай ще. Давай. Так. А тепер розповідаємо. А що? Нас зірвало каток з ручника. Воно він несеться і все трощить на своєму путі. Воно він їде, тікаємо. Тікаємо. Тікаємо! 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 Сержант Ступок просто так не здається. Іменем Державної інспекції я приказую тобі зупинити! Що ми тепер з цим будемо робити? А давай скажемо, щоб він був картонний і все. Давай. Але каток все одно треба зупинити, бо вся траса буде в картонних даїшниках і проститутках. Ага, точно. Почекай. О! Побігли. Побігли вже. Ну що, Шибенко, погані у вас аналізи. Зовсім? Дуже. Дуже погані. А що конкретно ви знайшли? Ну, поки нічого, але я і так бачу, що аналізи дуже погані. Оце все, що ви могли надзюрити за 2 години? Мало. Мало? Та навіть зважаючи на ваш невеликий зріст, це майже нічого. І що робити? Прекрасне запитання. Так, беріть аркуш, ага. Ручку і пишіть. Я Шибенко Антон Борисович, перебуваючи у повній свідомості. Uh-huh. І, будь ласка, пишіть швидше. У нас головний лікар до 5:00, а підписати заповіт може тільки він. Заповіт? Заповіт. І що, не можна нічого зробити? Хороший мій, ну що ж я можу зробити? Ну тут і дурню зрозуміло, що вам каюк. А може я ще трошечки надзюрю, а? Та ви ж і так його вижили вже як лимон. Пишіть, бо він реально піде в 5:00. Ну ви хоч діагноз можете мені поставити? Та що ви вчепились? Ну який дід? Тут що завгодно може бути. І цистіт, і каміння, і недостатність. А лікарів, які можуть щось лікувати, у нас нема. Всі виїхали за кордон, так що пишіть. А може я просто мало п'ю? Господи. Ну, добре. Скільки ви за сьогодні випили рідини? Ну, десь... стільки. Ну, тоді, можливо, вам дійсно просто треба більше пити. Олег Петровичу. Так? На сьогодні я все. Ви що, знову випиваєте на робочому місці?
Та ні, це його. Ваше? Це моє. Ну, тоді ваше здоров'я. Я не встиг вас попередити. Падло! Ой, ой, здається, підійшло. Дякую лікарю. Підійшло. Я зараз як надзюрю. Ух. Підійшло. Де? Петровичу. Я вже казав замінити ці склянки. Я вже п'ятий раз на тиждень помиляюсь. Нікому. Алло, Григорич, слухай, знову заходив, і знову те саме. П'ятий раз. До дна, як це ж. Вікторе Івановичу, ми занепокоєні тим, як ваш син Олексій пройшов психологічний тест. А що не так? Що він знову зробив? Довів вас до сліз? Чи знов психологічку вкусив за ягодичко? Ні, цього разу не те. Коли психолог Яна Вікторівна показала йому певні картинки, він побачив страшні речі. І що ж він там побачив? От скажіть, що ви бачите на цій картинці? Стрип-клуб. Де? На Саксаганського. Ось пілон. Ось дівки голі танцюють. Класна картинка. Ось тут, що ви бачите? Гримерка стрип-клубу. Ось тьолки, ось цицьки. Класна картинка теж. А ось тут що ви бачите? Вас? Але що ви робите на пілоні у стрип-клубі? До речі, у вас класна жопа. Він увесь у батька! Почекайте, Яна Вікторівна, не хвилюйтесь так. Віктор Івановичу, а я думаю, стосовно вашого сина, шукайте йому іншу школу. Так! Добре. Але перед тим, як я піду, можна я теж проведу невеличкий тест? Який ще тест? Дуже простий, вам сподобається. Ось на цій картинці. Що ви бачите? А кого саме ви питаєте? Вас обох. Я бачу найкрасивішого, найгарнішого президента у світі. Так, а ви? Я бачу нові туфлі. Так. А я нову сумочку. Добре. І гарну поведінку на психології. Дуже гарно. А ви що бачите? А я вже бачу атестат, у якому висока оцінка з історії. Дуже добре. А хочете 12 балів за фізкультуру? Я можу з фізруком переспати. Я не виконую. Ну, добре. А ще я можу переспати з трудовиком? А ще... Чу-чу-чу, знайте міру. Так, ну що, я пішов. Побачимось на випускному. Хоча ні. Ніколи не побачимось. Прощавайте. А так, хотілося б до зустрічі. Яна Вікторовна, що занадто, то не здраво. Куди? Це повна дупа. Її простіше відвести на металобрухт, ніж відремонтувати. Та її не треба ремонтувати. Її треба продати. І покупець у мене вже є, ну але він хоче автоекспертизу. Треба, щоб ти йому втюхав, що машина класна, що вона ще 100 тисяч проїде. Які 100 тисяч? 100 метрів вона проїде. Ну цього якраз не треба казати. Якщо що, твої 10%. І скільки це? $1?
100. Де ти знайдеш такого лоха, який дасть за неї $1000? Доброго дня. А ось і мій покупець. Доброго дня. Ну що, надумали? Ну я ще думаю. Та що тут думати? Треба брати. Така ляля, не бита, не крашена. Їздив дідусь, потім вагітна жінка. Все. Все? Тут ти що, метал такий, бомба. Ну, а тут інакше і ржа. Так це ж і добре. Це ж одразу видно, що то метал, а не пластик, який зараз всі роблять. Тут такий метал в палець товщиною. Вона ще нас з вами переживе. Слухайте, а тут немає склопідйомнику. Та, зато є склоопускач. Дивіться, автоматика. Ого. Бомба. А що з двигуном? Двигун? Звір. Ось уявіть собі, 62 кобили. Уявляєте, да? Такий табун. Ага. Якщо прив'язати мотузку до тих кобил і до цієї машини, вона їх отак от і перетягне всіх. Бо тут 63 кобили. Ого! А можна її завести? Так вона працює. А я не чую щось. Безшумний двигун, нова версія, лімітована. І ще додаткова шумоізоляція всього моторного відсіку. Ого. Отакої. Та, що тут казати, якщо б ви не дали завдаток, то я б сам її забрав. А я ще не дав. Що, серйозно? Ну. Так а що ж ви мовчите? А скільки ви хочете за неї? Та всього $1000. Всього $1000? Тю, тоді я згоден, так? Слухайте, я був першим. Ну, то... ну взагалі, то дійсно чоловік був першим. Ось. Я розумію, але ж гроші є гроші. Гроші вирішують усе. Це правда. Даю на $500 більше. А я покупаю за 3000. Давайте. Ой, все, що є, 5 штук. О, 5 штук я... не переб'ю. Ага. Вітаю, ви перемогли. Бувай, мрія, бувай. Ось, тримайте ключики. Будемо оформлювати. Так. Газунчик. О, горе мені, горе. Таку тачку проморгав, таку тачку. Лошара. Ну, дяпалік, ти продавець від Бога. А? І мотор звір, і метал в палець. Та я поки слухав, чуть не надумав її собі залишити. Ну, давай мої 10%. Ай, дяпалік, заробив. Раз, два, три. Ти що рахуєш? Ти що, не перевірив гроші? Я... чекаю. Та я думав, він лох. На кожного лоха знайдеться ще більший лох. Ти винен мені $500. Шукай, де хочеш. Дяпалік, чекай, ну ми ж бригада. Один лоханувся, всі лоханулись. Ні? Шукай гроші. Ну що? По бокальчику бахнем і підемо. Саня, може досить? Ну, жінка унюхає, вона тебе приб'є. Та що вона мені зробить? Я їй квіти подарую і все. Угу. Ти минулого разу теж так казав. То я з тебе всю ніч шипи від троянд витягував. Ось, будь ласочка, ще. Ми не просили. Ви не хвилюйтесь, ми беремо всю відповідальність на себе. Ви не розумієте, ви зараз ризикуєте втратити постійних клієнтів. Ви відпочивайте, а я зараз все підготую. Давай, свіженьке ж. Ой. А ви впевнені, що це допоможе? А вже ж. Можете спробувати. Ну,
Та, мабуть, не треба, не треба. У мене та взагалі дома і битки немає. Я її в машині таскаю. Добре. Тоді ще один момент. Це вам. Ти що, геть знахабнів? У мене дружина є. Не конкретно вам, а вашій дружині. Ого. Головне, що це не троянди. Боляче не буде. А у вас є щось тільки не на голову, а на пах? А навіщо це? У мене дружина невисокого зросту, до голови не дістане, а от туди і дістає. Зрозумів. Ну, гадаю, ми щось придумаємо. Добре. Тоді ще по бокальчику пива. Добре. Угу. І подивіться, бронежилети, може, у вас є. А вже ж. Ну що, горілку купити будемо? Будь ласка. Ну. Гідрохлорид. Рибофлавінін. Ой. Придоксин гідрохлориду. Ой, одна хімія. Кислоти аскорбі. Добрий день. Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, щось від простуди. Це ти правильно зайшов. Запам'ятай. Так. На повний місяць збереш кропиви і окропом її залий. Над відваром прочитаєш отаке. Місяць, місяць молодий, мою душу збереги. Бабулечка, бабулька, ви, може, щось не дочули? Мені ліки, ліки потрібні. Та я чула! От, молоде покоління сперечаються зі старими. Слухай далі. Від простуди ромашка дуже добра. На дубовому корінні її... Слухайте, я вибачаюсь, а ви тут працюєте взагалі? Ви провізор? 70 років! От таких, як ти, дурбецл, і лікую. Ой, та не кажіть дурні. Дурня в твоїх рецептах, зрозумів? А я все з власного досвіду. Все сама. Ромашка на дубовому корінні. Я зрозумів. Слухайте, мені від кашлю щось потрібно. Кашель, розумієте? Ну, так би казав. Від кашлю дуже добрий компрес. Так. Вата, марля і попісяти треба. Ви в своєму розумі? Я не буду цього робити. Ну, не хочеш, я давай попісяю. Знаєте, куди попісяйте? Так, все, я зрозумів, до побачення. Пішов шукати іншу аптеку. Стій! Дружина є в тебе? Ну, звичайно, є. А вона кремами різними мазюкається? Ой, це взагалі-то у нас проблема. О. Ці крема по 100 баксів. Купую. А вона все мазюкає. 100 баксів за дві моїх пенсії. О, не кажіть. Ага. Слухай, виручу тобі. Є такий крем так. Гарний. Береш свій і що? І втираєш. Так, ні, я все зрозумів. А до побачення. А ти потрогай бабкину шкіру. Ну, м'ягенька. М'ягенька. А за все життя жодного крему. О. Все дід покійний. Ну, все, до побачення. Діду привіт. Стій. А волосся у жінки теж хломке? Ну, так, щось наче, да. Слухай, на убиваючий місяць три рази на добу треба чебрець збирати. І що? І його треба відварювати. І в моєї жінки буде таке саме сиве волосся, як у вас, так? А ти все волосся у бабці бачив? Так, до побачення. Стій! Що? До побачення. Зуби. Гляді, які зуби. Зуби, о! Бачиш? Всі мої. О, всі.
рідний. О! А? Бачиш? О! О, які зуби у бабці. О! А це все паста моя. Яка паста? Паста моя. Береш виноградне листя. Так. Грецький горіх. Так. Перетираєш, притираєш і говориш. Зуби, щоб були, зуби, щоб... Я запам'ятав. Все, бабуля. Бабусю? А чого це ти мій халат одягла? А, почекайте. То це не провізор. Провізор ви, так? Так, це моя бабуся. Їй 120 років, а вона ще та бешкетниця. 120 років? Так. О, а виглядає років на 90. О, я ж говорила крем. А, нехай вас зовнішність не обманює. Вона на ті гроші, що зекономила на чорний день, зробила собі пластичну операцію. Підтягнула шкіру, вставили зуби, пересадила волосся. І всім розказує, що подорожником натерла. А, то ліки, зуби, зуби, місяць, місяць. Зрозуміло. Зараз я тебе зділаю. Туз козирний. Блін. І дві шістки на погони. Ну так, звісно, не зділаю. Давай, підставляй лоба. Гімна кіло. Товаришу полковнику? Так. Лейтенант Петренко. Зрозумів. Так точно. Що? Це криниця. Нам торба. Чого? Зараз прийде полковник, буде перевіряти, як ми з людей дізнання вибиваємо. Ну, то хай проходить, подивиться, як ми тих бандюків колемо. Підвищення дасть. Криниця, ти або тупий, або сліпий. Подивись в камеру. А, подивися. І хто там? Нікого. Нікого? З кого ми будемо дізнання вибивати, а? І що робить? Є ідея. Хороша? Криниця, ну ти прям породистий гопнік. Так? Да? Дякую. Слухай, Сань, а точно все буде нормально? Та нормально все буде. Я зайду, те легесенько так. Легесенько. Легесенько. Кійком відшмагаю і все буде нормально. А він собі піде, а ми далі в картішки. Слухай, а якщо він мене впізнає? Та як він тебе впізнає? Він ж у нас косоокий. Він нас так в формі не розрізняє, а ти хочеш, щоб він так тебе впізнав. Тим більше ти он на того гопніка схожий. Да? Дякую. Ага. Слухай, може це ти і є? Тіпун тобі! Рівняйсь! Струнка! Придурок! Хто? Бачите, пане полковнику? Він в мене тут по струнці ходить. А, піймав? Піймав, гада такого, на гарячому. Він біля відділку каву пив, падло таке. А ну давай, допити його, а я подивлюся. Я тобі зараз зроблю, а? А нічого я вам, мусора, не скажу. Скажеш. Де валюта, а? Яка валюта? Ау, як боляче. Та люба валюта, придурок. Люба... Давай, кажи! Не скажу. Ой, як боляче! Ага! Як боляче б'єте бандитів! Ой! О-о-о! Так, Петренко! Що? Щось ти його гладиш, а ну вийди. Зараз я тобі покажу. Ти кого мусором назвав? Все записав? Так, так, пане полковнику. Міцний горішок. У мене ще не такі розколювалися. Так. Шкода, що до вбивства Кеннеді не дійшли. А нічого. А, клас! Аж молодість згадав. Ага. Аж привстав трохи. Ладно, піду до секретарки. Показуха, кажеш. Ну-ка, відкрий.
Я тобі таку показуху влаштую. Криниця, може ти трохи ще посидиш? Заспокоїшся там. А я піду цей, в магазин мені треба. За біляшами. Тобі чай, каву взяти чи... Криниця! Він ти, козли!